Коли в Україні оголошено військовий стан, в нас не розрізняються різні види повідомлення. Я хочу звернути увагу всіх про те, що військовий час різних навчальних сирен, як це часто звучить в різних месенджерах, в різних групах, не буває. Все-таки сирени у військовий час – це ознака того, що є загроза бойових ударів. Для чого сирена? Для того, щоб привернути увагу кожного і почати слідувати у місця укриття. Крім сирен і звуки, сьогодні ми чуємо дзвони в різних релігійних конфесіях. Дуже часто використовуються сигнали автотранспорту. Тобто всі сигнали, мета всіх сигналів – привернути увагу населення до того, що є загроза їхньому життю. Якщо ми виходимо з укриття через певний час і не відбулося ніяких бойових дій, це означає лише одне, що наші Збройні сили спрацювали гарно. Я сьогодні, керуючись нагодою, хотіла звернутися до всіх мешканців міста не нехтувати сигналами «повітряна тривога».